Королівська риба в буковинських водоймах, 450 тисяч мальків струмкової форелі і 13 тисяч дунайського лосося випустили в річки Карпатського регіону завдяки роботі заводу «Лопушно», що на Вижниччині. Це єдине державне господарство в Україні, яке вирощує форель. Більше розповість Іванка Черней. Завод «Лопушно» – перша домівка струмкової форелі, дунайського лосося та європейського харіуса. Вирощують ці лососеві види штучно, аби опісля оселити у буковинських водоймах. Та спершу мальків потрібно виростити до потрібного розміру. По нормі повинно бути 3 грами струмкового форель, дунайський лосось повинно бути 5 грам і більше, і європейський харіус, я думаю, теж 5 грам і більше. У рибній галузі вирощувати лососових найскладніше, адже вони надто вибагливі. Для кожного з цих аборигенних видів риби має бути свій підхід, як в утриманні, годівлі, так і в ветеринарно-лікувальних заходах. Єдині види, щоб все було нормально, тут повинні всі технологічні процеси відповідати 100%. Всі. Тут і вода, температурний режим, проточність води, і годівля. Створили цей завод ще у 30-х роках минулого століття. У радянські часи таких в Україні було 20. Нині залишився лише один. У 2008-му його передали Державному агентству рибного господарства України. Господарства були засновані з метою відновлення популяцій зникаючих видів риб та відновлення біорізноманіття. У зв'язку з обмеженим фінансуванням ми не можемо його розширювати, хоча б для того, щоб утримувати, намагаємось виділяти певні кошти. Саме аборигенними видами риби на Лопушно почали займатися з 2013-го. Відтоді у буковинські водойми випустили 450 тисяч мальків струмкової форелі і 13 тисяч дунайського лосося. Фахівці кажуть, понад 50% прижилися. Дієтологи радять додати лососеві до свого раціону, аби уповільнити старіння. Перед тим, як готувати, для того, щоб зменшити кількість кінцевих продуктів глікації, це продукти, які призводять до старіння організму, потрібно рибу замаринувати, як і будь-який білок, в хорошому маринаді, додати розмарину, чудовий антивіковий продукт, і з лимонним соком, який дасть краще травлення, це чудове поєднання з овочами. Ідеальна вечеря – форель і салат з зелені, з рукою политий лимонним соком з розмарином. Однак нині виловлювати форель у буковинських річках заборонено. Я думаю, що для того, щоб порушувати питання про дозвіл на її вилов, треба, по-перше, відновити її популяцію, і, по-друге, скажімо так, відновити культуру населення, екологічну культуру населення. Окрім форелі і лосося, вже наступного року буковинські річки заселять червонокнижним європейським харіусом, також вирощеним на заводі «Лопушно». Іванка Черней, Чернівецький промінь.